Ну і так само ранок почався не з кави і у російських пожежників. Стовп диму було видно на сотні метрів. У Красноярську загорівся склад із побутовою технікою. За даними російського МНС, площа займання сягнула 7 тисяч квадратних метрів. Вогонь важко було загасити, оскільки всередині будівлі багато горючих речовин. На місці інциденту працювало 73 людей та 25 одиниць техніки. Постраждалих нібито немає, розповіли рятувальники. Із палаючої будівлі евакуювали 10 людей. Ось такі випадки займання і загоряння, вони для Росії досить такі часті і традиційні. Щонедень то в них якась пожежа, якась бавовна. Це, власне, кадри ми вам показали ранкові, ну а ввечері і майже вночі на Росії так само була пожежа. Такий вигляд зараз має будівля у центрі Москви, що горіла учора ввечері. Російські ЗМІ повідомляють, що кількість загиблих унаслідок пожежі збільшилася до 7 людей. Страждали 11-ро. Серед загиблих є і двоє неповнолітніх. Зайнявся готель «Москабельметль», така назва. Дивна у нього, ліквідувати пожежу вдалося лише близько опівночі. Інцидент вийшов незвичним, адже полум'я охопило лише окрему частину будівлі. При цьому на верхніх поверхах люди навіть продовжували користуватися електрикою. Не шкода їм було сусідів своїх. Також через пожежу постраждав і один із очільників МНС Росії по Москві Юрій Ткаченко. Він по дорозі на місце події потрапив в серйозну ДТП. Під час аварії постраждав як сам рятувальник, так і його водій. Обоє вижили, але отримали серйозні травми, наразі перебувають у лікарні. Ось такі на Росії рятувальники навіть доїхати на місце пожежі не можуть безпечно. Втрапили у дорожньо-транспортну пригоду. Щонайменше один із рятувальників, а цілий начальник не доїхав, тому, можливо, гасили аж до опівночі цю пожежу надто довго. Однак побачили ми дійсно кадри з гарища на території Російської Федерації. Є жертви, 7 людей загинули внаслідок цього інциденту. Ну і що, можна лише порадити, аби росіяни дбали про свою пожежну безпеку, читали якісь правила, уважніше навчалися у школі, вивчали основи здоров'я, принаймні такий предмет, тому що дійсно якось почастішали ці випадки на території Росії. Кожен день ми бачимо ось такі подібні кадри.